Це заняття зі спеціальної розвідки із виявлення противника та вогневих точок. Під час них хмельницькі бійці сил спеціальних операцій підсвічують бойовий вишкіл. Військовослужбовець із позивним «Дунай» каже, випробовують сили у різних ситуаціях. Це і тактика, і орієнтування на місцевості, і способи переміщення, вогневими заняттями, тобто стрільбою, виявлення, так як сьогодні у нас виявлення противника, замаскованих їхніх точок, маскування самих розвідників на різних місцевостях, тобто і на відкритій місцевості, і в лісовій місцевості, і на сьогоднішній день помічається. Ці заняття проводять інструктори НАТО. Іноземна тактика значно відрізняється від української, каже боєць сил спеціальних операцій із позивним «Дунай». Різниця в усьому. Наші нормативи, навіть при переміщенні наших військ, їхніх військ, дуже відрізняються. Навіть способи дій в різних місцевостях, неважно, чи це буде лісиста місцевість, чи це буде відкрита місцевість, дуже відрізняється, наша і їхня. Навіть положені бійців, підтримки, групи. Серед учасників навчання – бійці, які проходили такий курс раніше. Здобуті знання вдалося застосувати у зоні проведення операцій об'єднаних сил, каже боєць «Дунай». Це «Київхаус», так називаємий штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах, робота в самих приміщеннях. Те, що, в принципі, нам бракує. Після закінчення одних із курсів, одна група була проведена ООС і з певністю використовувала навики. Підвищений курс за класифікацією НАТО є обов'язковим для всіх бійців сил спеціальних операцій, каже інструктор сил спеціальних операцій із позивним ГРЕК. За його словами, навчання допомагає військовим освоїти новітню тактику. За певний період часу, скільки розвивалися Збройні сили України, на жаль, так сложилося, що наша тактика є застарілою. І наші колеги, які преподають зараз на 12 курси, більш новітню тактику, яку можна використовувати проти нашого ворога. Викладають військовослужбовцям курс українською та англійською, каже інструктор з позивним ГРЕК. Багато що значить це бар'єр мовний, тому що в основному преподається у нас нашими колегами, це англійська мова, і не завжди перекладач може дослівно перевести вимоги інструктора. Також на бійців чекають дії в міській місцевості та вогнева підготовка. Протягом 3 днів учасники навчання складатимуть заліки на базі одного з центрів спеціального призначення. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.